Доставка їжі є, але найсмачніше це приготувати власними руками. Абсолютно, що й будемо зараз робити. Так, у нас шеф-кухар ресторану табору «Річ». Мені буде приємно познайомити. Ну, я в житті знайомий, сьогодні вже в ефірі програми «Світанку». Рибний суп готує для вас шеф-кухар цього ресторану Фірат Алтай. Тому, будь ласка, всім смачного. Якщо ви ще не вирішили, як смачно та цікаво поснідати, тоді ви вімкнули правильну рубрику. Ми зараз у ресторані «Річ» із шеф-кухаром Фератом Алтаєм приготуємо для вас рибний суп. Say hi! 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 Для цього нам потрібно солодкий перець, фіолетова цибуля, борошно, масло, петрушка, морква, часник і також сметана. Морепродукти, в нас саме це креветки та мідії, червона риба, риба сівас, також приправа карі та оливкова олія. І звісно ж, сіль, перець і прянощі. Беремо цибулю червону. I use and the red, if they are not have red, can be used white. Якщо немає червоної цибулі, звісно ж, можете також використовувати білу, це не принципово. Далі в каструлю заливаємо оливкову олію та поміщаємо туди цибульку. Different in the fish, man. Different one buy is be okay. Цей суп ви можете додавати будь-яку рибу, тобто чим більше різноманітних морепродуктів, риби, яка вам більше до смаку, то можете додавати, щоб вам було смачно. Тепер беремо чесничок, мілко подрібнюємо. Беремо рибу, якщо на ній є шкірка, то потрібно від неї позбутися. Знімаємо шкірку, рибку також подрібнюємо. Додаємо моркву. My parsley, I'm cleaning this before. This is life, parsley life. Асік. Беремо петрушечку, вона перед тим була помита та висушена, і нарізаємо. Додаємо масло і одну ложку борошна. Фарат має два варіанти таких супів. Влітку можна їсти холодний суп, а взимку – гарячий зігріваючий. Додаємо болгарський перець солодкий. Можете вибирати на ваш смак. Якщо ви любите приправу карі, тоді можете використовувати. Якщо ж вам вона не до смаку, це не обов'язково. Вибирайте приправи, які вам більше подобаються. Солі і перці. Додаємо окріп. Після того, як воно звариться трішечки, ми будемо додавати морепродукти і потім будемо вже куштувати. Наш супчик трішечки проварився, вже саме час додавати рибку і морепродукти. Ті, хто переглядає нашу рубрику не лише для рецептів, а також, щоб підтягнути англійську, буду вам додавати кілька слів на замітку. Отже, це в нас ложка, спун, і сьогодні скажу вам, як чесничок. Галік. Беріть собі на замітку. І тепер додаємо вершки. Парсли. Додаємо петрушечку. Залишаємо на 3 хвилинки, нехай супчик добре провариться і скоро будемо куштувати. If they want is spice, put inside or put in on table plate. Якщо ви бажаєте, можете додати лимон прямо в каструлю для смаку. Якщо ні, залишити на столі. Якщо хтось забажає, також додасть собі до супчику. Якщо хочете гостринки, можна додати чілі. Сьогодні
Сьогодні у ресторані «Річ» із шеф-кухаром Фератом Алтаєм ми приготували справжню вітамінну бомбу – рибний супчик. Дуже швидко, легко і корисно. А я навіть сьогодні сама його зготую, так що всіх запрошую на суп.